Всякому городу нрав и права, всяка имеет свой ум голова, всякого прихоти водят за низ, всякого манить к наживі свій піс. Рідко яка сесія Фастівської міськради проходить без зведення особистих порахунків. Боротьба за посади, землі та бюджетні кошти зіштовхує в лютому Герці не одного-двох депутатів, як траплялося раніше, а втягує в свою круговерть чи не увесь депутатський корпус. Апогеєм останнього збурення в сесійній залі став скандальний аудіозапис, на якому двоє депутатів міської ради від блоку Петра Порошенка Олександр Хапанцев та Максим Половко озвучують низку корупційних схем, до яких причетні ряд фастівських високопосадовців. Через комбінат протягнули питання, лежить цю брусчатку. Знаєте це? Ви знаєте, що брусчатку договорили за 120 гривень? А ви знаєте, що собістоймість, що чувак платить цим парням 70, 30, 50 гривень на квадраті. Просчитали, що там він просто, що передали двадцятку зелені. По п'ятерки розкинулися і гуляє далі. У подібному ключі протікає і вся подальша розмова між місцевими депутатами і загадковою особою жіночої статі. Факти зловживань та махінацій, які стають відомими широкому загалу, спричиняють значний резонанс, який відлунює далеко за межами міста. Невідомо ким роздобутий компромат починає масово ширитися інтернетом ще за день до проведення позачергового засідання міськради. Перед початком сесії більшість присутніх в залі депутатів жваво обговорюють усі подробиці цієї пікантної історії. У скандальному аудіозаписі фігурують прізвища багатьох з них, і це змушує декого помітно нервувати. Керівник Фастівського комбінату комунальних підприємств «Укропівка» Валентина Войтенко робить вкрай здивований вигляд, як тільки дізнається, що її звинувачують в одержанні хабарів. Я 5000 доларів взяла за плитку, то подивися. Вона одразу йде з'ясовувати стосунки до свободівця Геннадія Яков'юка. Обіцяє, що його діяльність на посаді заступника міського голови житлово-комунальних питань стане предметом ретельного вивчення Службою безпеки України. Такі погрози націоналіст Яков'юк спочатку пускає повз вуха, а потім вирішує дати гідну відсіч і зненацька переходить на російську. Іди нафіг отсюда. Я говорю, іди отсюда. На самих залі стільки, да на самих залі стільки списали землі. Ти поняла? Землі от асфальт. СБУ у неї. Слышиш, у неї СБУ. Да я таких СБУшников в рабу видів, як ти. Опозиція від самого початку ставить перед міським головою жорсткий ультиматум. Роботу розпочинаємо лише після перегляду скандального матеріалу. Екс-депутат Володимир Притуленко кипить праведним гнівом. Там діли ще з кутами, принесли відеоматеріал, де є чіткі домовленості міського голови. Про продажі земельних ділянок вже, про договор ніякий, про суми ділянок, які він отримує. Ольга Бабенко, голова фракції «Нові обличчя», рішуче протестує проти звинувачень на адресу мера і закликає випровадити із сесійної зали сторонніх осіб, які, за її словами, без офіційних на те повноважень втручаються в роботу міськради. Я не можу зрозуміти, чому сьогодні запрошені чи не запрошені керують сесією. Ми прийшли на сесію міської ради. Прошу сюди запросити органи поліції. Її підтримує і однофракційниця Юлія Будешевська, яка теж не в захваті від подібного розвитку подій. У нас з'явився новий мер міста Притуленко. Станіслав Онищук, обраний депутатом від самопомочі, а нині позафракційний, вкрай невдоволений, що його колишні соратники, перебуваючи в меншості, прагнуть перебрати на себе управлінські функції містом. Дехто хотів тут бути владичною, не морською, а міською, і керувати, щоб міський голова був на побігушках. І коли перегнули, коли перед ними замаячило вже розбите корито, сьогодні починаються другі істерики. Міський голова усім своїм виглядом демонструє, що про касетний скандал йому стало відомо буквально щойно. І висловлюється про нього, як про щось малозначуще і не варте уваги. Є пропозиція депутата Яковлюка перед початком роботи сесії подивитися якісь відеоматеріали, які хочуть презентувати.
Депутатська більшість згоди на це не дає, і пристрасті спалахують з новою силою. Відчайдушна боротьба за мікрофон призводить до виведення звукової апаратури з ладу. Тим часом до зали засідань підтягуються учасники АТО. Віталій Циганков дає команду нікого з депутатів не випускати із зали аж до завершення кіносеансу. Закрийте двері, пацани, закрийте двері! Закрийте двері, пожалуйста! Підбадьорені такою підтримкою вояків екс-депутат Ярослав Машляківський і чинний обранець від третьої сили Сергій Ясінський хутко розгортають відеопроєктор. На екрані, змінюючи одна одну, з'являються фотографії основних осіб, причетних до скандалу. Увесь перебіг шокуючої розмови супроводжується текстом із найбільш яскравими цитатами, взятими звідти. Двоє чоловічих голосів, які належать представникам пропрезидентської фракції, оповідають про численні фінансові та земельні оборудки місцевого рівня і висловлюють свою цілковиту готовність за певну винагороду порішати важливі питання, які стосуються землевідведення або ж одержання дозволів на будівництво. Тому що мені треба заробляти, крім сім'ю і себе, і говориться далі. Ось не ходить, говориться, тільки одних туфля, бо треба і колеса міняти, і все, то всі жити треба, як то ми всі розуміємо, всі зрослі люди. Хотів би працювати в команді, якщо хочеш тут купляти, давайте говорити сюди цифрами. Значить, ми можемо говорити, хорошо, ми не йдемо на посаду, це стоїть скільки, ми йдемо туди, це стоїть скільки, ми голосуємо за це стоїть скільки, давайте так вирішати, якщо хочете. Сергій Остапенко з іронічною посмішкою в очах слухає откровення своїх однопартійців, адже і його прізвище неодноразово згадується під час розмови. Остапенко, як з вами взагалі? Ну, ми до нього не можемо ручатися на всі 100%, але будемо старатися, щоб його присаджували. У нього є бізнес в місті, у нього стоїть нерухомість, у нього є проблемне одне питання по зданню, у нього багато чого є проблемного і багато чого не проблемного. Депутати дуже бурхливо реагують на щойно почуте. Знову беруться виповідати одне одному старі кривди та образи. Експресивний представник самопомочі Роман Куть напускається на представників провладної коаліції, влаштовуючи їм пристрасний допит з приводу того, чому урізаються бюджетні кошти на фінансування господарчих потреб у закладах освіти. Ми зараз чекаємо в третій школі приходу батьків, щоб вони гроші здали на плитку, щоб покласти. А тут будемо ставити двері за 100 тисяч гривень у міській раді. Це нормально? Я постачати вас питаю, це нормально? Ольга Бабенко остерігає своїх колег від надто довірливих розмов навіть в колі близьких соратників. Я хочу сказати, що сьогодні кожен з нас повинен подумати, що сидячи в компанії за чашечкою кави чи чаю з тістечком, кожен з нас може записувати. Ми зробили це висновки, це називається ніч спину. Один із призвідців сьогоднішнього скандалу, Максим Половко, визнає, що на аудіозаписах чути саме його голос. Але, мовляв, сам ролик змонтований з кількох розмов і більшість фраз вирвано з контексту. Я буду подавати заяву в прокуратуру про експертизу даного відеозапису, бо він є неправдивим. Це брехня і нахуй. Його промова завершується під гучний акомпанемент вигуків «Ганьба та покайся». Але навіть явка з повинною не зможе повною мірою спокутувати гріхи тих членів фракції, які замішані в сьогоднішньому скандалі. І вже невдовзі їм доведеться розпрощатися зі своїми депутатськими мандатами. Так вважає голова міської організації партії «Солідарність» Дмитро Поворознюк. В першу чергу я, як голова партії, сьогодні передам лист і відеоматеріал голові партії Парсхаладзе Льву Івановичу, тому що це обласне керівництво має приймати рішення, тому що це йде очистка партії, це йде очистка до нових виборів, тому що ми не хочемо, щоб такі люди приходять до влади, тому що це прикро, але це в той час є чесно по відношенню до однопартійців, до громади міста, які дали свої голоси цим людям. Коли знову починає заноситися на велику сварку, погамувати пристрасті до сесійної зали приходить священник. Він освячує приміщення, скроплюючи його свяченою водою. Це справляє належний ефект на всіх присутніх. Далі депутати спокійно голосують питання порядку денного. Бісівська сила відступає. Але де гарантія, що не повернеться знову? І вкотре не спокушатиме ласих до грошей та посад представників депутатського корпусу? Всяк, хто не маже, той дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить, всякому роптере ложка суха.
хто ж є на світі, що був без гріха? Нема. Сергій Сіроманець, Богдан Сова, Достовірно.